І людина, як захоче, вона сама скаже. На війні немає атеїстів. Капелан військового госпіталю – це військовий капелан чи медичний? Такий новий термін вживається – військово-медичний капелан. Так? Посада – це військового капелана, це є військова частина, там є військові медики, це є військові, які там лікуються, воїни наші. Так? Така специфіка, так? Опіка над військовими, але разом з тим тут універсальне таке воно є, тому що воно охоплює медичне капеланство, тому що це є госпіталь, це лікувальний заклад. Це є медперсонал, медики, військові медики, цивільні медики. Тому тут так, рідні, які приїжджають провідувати, тут так дуже багато це охоплює. Тобто де-юре – це військове капеланство, а по факту воно вже так виходить багато часу. Як поєднується служіння у госпіталі і служіння в парафії? Капелан вже він не може поєднувати парафіальне служіння і військове капеланство, тому що він вже повністю залучений до служіння. Це і юридично, і практично ти не можеш, тому що ти весь час, так, хай 5 днів на тиждень, ти від ранку до вечора є там, де ти служиш, так, і ти не можеш фізично просто навіть це зробити, якщо б і можливість така була. Тому це не поєднюється, ти вже повністю служиш в тій ділянці, в тій частині військовій, якщо це військова частина, чи як я в госпіталі, повністю там. Тобі є там, скажімо, як вихідний день, один-два. Є свято, є неділя, ти як священник так само їдеш, незалежно від того, чи ти там маєш бути. Так, ти їдеш послужити, бо це є опіка душпастирська, це є церковне служіння, це є свята літургія, яку люди мали б можливість, які там перебувають, якщо ми говоримо про госпіталь, можливість прийти на службу Божу чи на інше богослужіння. Яким був шлях до цього служіння? Намагався взагалі бути в різних таких служіннях, як добровільних, таких, що ти міг десь поїхати. Чи то в лікарню, чи то в сиротинець, чи військові якісь частини, де в нас було капеланство різне при семінарії, щоб себе відчути, де мені що подобається, так, для загального, скажімо, розвитку, як майбутнього душпастиря, різних категорій людей, неповносправний і так далі. Так мені пішло, скажімо, опікуватись, допомагати священнику капелану медичному в дитячій лікарні у Львові. І 5 років я практично їздив з ним при перших якісь нагодах там допомагати при служінні служби і відвідування, так само подібно, як тепер це я більше вже реалізував в госпіталі, воно мені так подобалося, скажімо. І далі потім, коли вже я був священником, на жаль, 2014 року, війна і, відповідно, потреба підтримати наших воїнів в госпіталях, ті поранених, які лікуються. І вже так, коли запровадили офіційне працевлаштування капеланів, були цивільні посади з 2018 року, я пішов на посаду, це вже госпіталь, де я служу, на цивільну посаду. І відтак там вже служив. Просто я перейшов тепер півроку тому на військове капеланство. Більше залучився до того. Це вже, як тоді було, я міг 2-3 дні в тиждень бути в госпіталі. Тепер я там повністю більше часу проводжу. Так, скажімо, як покликання до священства, так само окремі покликання священників є, хто де служить, так? Ми собі це розпізнаємо, що нам де йде, де нам подобається, де ми відчуваємо, що Господь нас більше, ми можемо реалізувати свої якісь завдатки такому, щоб послужити Богові в тій чи іншій ланці. І тому я так відчув, я так пішов саме військове капеланство і саме, власне, в військовий госпіталь. Як виглядає ваш день? У мене це так виглядає, що я маю свій розклад, є каплиця, слава Богу. Я служу ранішні молитви, утренню, якщо то і святу літургію. І відтак у нас є така нарада, де ми маємо свої питання обговорювати в соціально-гуманітарному відділі. І відтак більше часу я проводжу, власне, відвідуючи наших воїнів, військових, всіх, хто там лікується,
щоб їх підтримати, щоб з ними поспілкуватися, щоб, ну, які там потреби є, але як мінімально це просто бути поруч біля них, супроводити їх, підтримати, так, молитва, благословення. Так само час від часу повертаюся до каплиці, люди, буває, приходять до каплиці, щоб там рідні, близькі помолитися за здоров'я, зокрема, так, за одужання тих, хто лікується. Звичайно, це охоплює як персонал, який є, ну, як більше сталий, так, він постійно там є. І є ті ж хворі, поранені, які, ну, час від часу вони лікуються, слава Богу, одужують, виписуються. Так, є ті, що приїжджають на якісь медичні комісії, так само, які, може, день-два. Але ти їх маєш нагоду, можеш послужити, побачити так далі, як капелан. Перша реакція пацієнтів на капелана. Зазвичай люди вітаються, запитують, просять благословення, ну, просять на якусь індивідуальну зустріч, може, чи до сповіді. Хтось може бути, реакція така досить шокована, залежно, який досвід пережив щодо церкви священника. І люди можуть бути дещо дивуються тому, що ти просто до них по-простому, по-людськи. Ну, я так собі це відчитую, так, передбачаю, знаючи, що люди різний мали досвід церкви, різний досвід священників, потім, зрештою, буває, розказують, як. І такі теж зміна певних стереотипів. Є нагода це поміняти. Якщо в людини негативний був досвід, або щось таке, ну, ну, то, зрештою, є можливість їм подолати цей стереотип, показати інше. Але це моя відповідальність. Ну, зрештою, це робиш просто природньо. Це є спокійно, привітно до людей, з любов'ю до них. І це воно само собою так. Які стереотипи доводиться долати? Може бути якесь зверхне ставлення, чи там більше якесь, якщо до проповіді, це більше якесь, може, і залякування може бути, знаєте, ви всі там грішники і так далі, страшні. А тут навпаки, показати милосердя Боже, і мусиш пояснити деякі речі, що і люди, буває, може, і руками, і не йдуть до церкви, власне, бо мають такі, що вони там негідні, що вони грішники, що а ще війна, оці всі речі теж. Гріх є гріх, але показати, що Бог прощає і хоче простити, і хоче, щоб ви були здорові, і пояснює, що це зло діє, а Бог з нами і в нас, і біля нас, і Він бореться з нами, і зціляє, і провадить. Тобто показати нехай правду про Бога, певно, бо ти бачиш, що є такі неправдиві якісь знання, і чи з виховання, чи з, не знаю, з різного досвіду, чи науки якоїсь. І це мусиш підкоригувати, десь делікатно, спілкуючись з ними, показуючи, може, дай Боже, прикладом, так, але і словом. Як суспільству комунікувати з воїнами після поранення? Просто так, як до того, кому ми дякуємо, так, прихильні до них. Оце не робити собі якоїсь, знову ж таки, жалості. І щоб вони відчули, що вони цінні, що ми їм справді ця подяка від щирого серця. Тут нічого багато, може, не треба робити. Так, привітатися, подякувати, сказати дякую вам за службу, за захист наш. Так. Діти пишуть листи, ми передаємо, там, і пишуть, дякую, що можу ходити до школи, навчатися, дитина пише. Так. Це розуміється, для них найцінніше. Так. І для тих людей так само, ну, за всіх військових, бо вони, якщо не скалічені, то травмовані часто війною, звичайно, тим жахіттям. Так. І те, що вони на себе це беруть і взяли, це, ну, ми нормально, природньо, ми мусимо дуже, і ми їм дякуємо, так? Тільки це, щоб і всі інші так само не робили, не боялися їх. Не треба там на них, не знаю, налітати, обіймати, може, бути обережними, делікатними, так? Щоб вони відчували, що вони... Це їх ще заохочувало. Чи те, що якщо вони вже на лікуванні, чи вже не будуть служити, але щоб вони завжди все своє життя відчували цю цінність і подяку від суспільства, від народу, який вони захищали, і таку велику ціну заплатили, так? Скільки вони там втратили побратимів і так далі, це також їхній особистий тепер і біль.
Тому ну, маємо це собі десь переосмислювати, пам'ятати, і воно не буде природі в нас виявлятися. Треба нічого спеціально штучно робити, але треба подолати певні речі, які ти можеш застрахуючи, там думаєш, що не нашкодити. Не нав'язуватись, не щоб це було делікатно, второпно, знаєте. А такі вже десь глибші питання, ще щось, то власне бути обережними і не насилувати, не тиснути на людину. Так, ми взагалі в цьому спілкуванні маємо це уникати. А тим більше вони запитувати власне про ті трагічні, про ті події, які відбулися там. Людина захоче, вона ділиться так і хоче розділитися. Маєш дуже лагідно, делікатно в тому плані, щоб нічого не пов'язано з тими травмуючими, болючими подіями. Які історії вражають найбільше? Їх, слава Богу, багато. Це коли є поранений, який в тяжкому стані, ти бачиш його через певний час лікування, ну, відбувається практично як чудо, що він, ну, якщо не до там зцілюється не абсолютно, так то набагато-набагато він оздоровлюється. Коли ти бачиш, що дуже тяжкий стан, і ти бачиш потім, що він посміхається, що він ходить, що він це практично як воскресіння таке, знаєте. Це вражає. Вражає рідні, близькі цих наших воїнів, які підтримують дуже багато часу, те, що я тільки бачу, які мусять дуже багато потрудитися. Бувають такі поранення, що ну, за ними дуже великий догляд треба і супровід, бути біля них, так. І вони це роблять. Чи це матері, батьки, чи це дружини, чи це, ну, всі рідні, так? І вони роблять справді такий вияв любові, по якій ти може, це справді любов в дії, служіння, в підтримці, це таке, що ми, що, про що Євангеліє говорить, так? Бо легко, коли все легко. А це таке велике випробування для них. І бачиш, як практично вияв тої Божої любові в тих ситуаціях. І це вражає, це приємно, це гарно, це будує, це заохочує і це проповідує. Так, справжньо оце, що Господь каже, коли будете любити один одного. Так, коли ти бачиш цю любов в таких ну, труднощах. Війна, загроза, зло, невинні жертви. Але люди йдуть до Бога, і це правильно, так? Бо ми віримо, дає відповіді, що це є зло, а Бог з нами, і Він діє. Багато свідчень дивних таких, що хлопці розказують про те, що я там молився, і там всюди прилітав. Тобто безліч таких вражаючих історій, знаєте, про те, що вони розказують, як вони моляться, коли вони читають Святе Письмо, там десь на нулі, при обстрілах, і які дивні порятунки відбувалися. І вони самі це переосмислюють, вони горять очі і свідчать, слава Богу. Хоч вони можуть бути і досить поранені, такі отримання різні, але з того всього, що вони пережили. Разом з тим вони бачили там дію Божу через те, що вони молилися і отримали те, що просили, порятунку. Яке місце військово-медичного капелана в державній системі? Так як я військовий капелан, я офіцер капеланської служби. Це військовослужбовець, так як військовий капелан. І офіцерський капелан тепер військовослужбовці, офіцери капеланської служби. Чи питають про те, де Бог у війні? Люди, особливо, коли вони не знають Євангелія, не знають Біблії, не знають там духовних якихось тих основ, так, і тому може бути, бо це несправедливість, це зло, то як воно так, Бог всемогутній. Питання не задаються, так. Ну, буває тяжко самим відповісти так, на такі питання. Буває, навіть так скаже, але вона разом з тим і розуміє. Просто це наш вияв емоцій, вияв того, що несправедливість. Що особливо, коли десь близько стосується. Коли загально, ми можемо ще навіть так філософствувати і розважати певні речі. Так. А коли це буває, нас торкнеться. Є такі зауваження, але разом з тим спілкуюся, людина буває, ну, сама навіть приходить, або вона згоджується, просто це вияв нашої емоції. Або незрозуміння, треба десь певні знання, або з іншого боку трошки і показати. А ви знаєте, Бог, що так ми показуємо, що на через Христос. Ми бачимо історію самого воплоченого Бога, як Він народжується в яслах, як Він мусить, Марія, Йосиф мусять брати Ісуса,
дитятко, і тікати, бо Ірод побивав дітей. Це я так для себе пам'ятаю, знаєте. То розумієш, що не все так просто, як люди собі уявляють, не все так просто. Ну, не все так, так, що ми собі розуміємо. Бог мав би як все, знаєте, за всіх діє, воно дещо інакше. І ми маємо собі розуміти, і людям буває так делікатно це пояснити. Так це виглядає, так це є. Є зло, є свобода волі, є несправедливість, а є Бог, який прийшов в цей світ, помер і воскрес, щоб ми, навіть ті, що вмерли, жили вічно, і де немає ні болізні, ні печалі, як ми мовимо за померлих, так? І оці, покажуть, той дочасний світ, і він, наше життя, рано чи пізно тут завершується. Так само людині треба пам'ятати. Щось, що воно десь, що допомагає людині прийняти цю несправедливість, невинні жертви і так далі, зуміти, що надія в Бозі, а всяке зло, воно рано чи пізно, кожен відповість за свої вчинки. Так, і оце ті пріоритети, ті цінності. Але собі так подивитися в серці щиро, буває, нарікаємо на ситуації, на якісь, що не так, як я хочу, чи не так, як взагалі там, ми кажемо, про війну, очевидно. Може, собі вже так стримано не допускаємо, боїмося ніби. Але в щирому серці так сказати, сказати, Боже, за що, чому? Та ми, так, так. І Господь, як добрий тато наш небесний, він це все розуміє, так як ми своїх дітей дещо можемо так собі аналогічно зрозуміти. Кажемо, слава Богу, дякую, Господи. Ми самі за словом часом на покарання, на пекло, на засуд, на смерть. Ти вибираєш, ти нам даруєш це життя вічне, як дар милосердя. Ми розуміємо, що якщо по справедливості по всьому, то ми самі потрібні. Ну, отаке, є різниця велика, незвичайно, так? Але є грішники, які каються і навертаються, і це є якесь зло, яке викличе до того, що воно потім буде, але обов'язково є суддя. Непідкупний на небі, є той, що всі стануть перед Богом. І це воно допомагає десь це збалансувати, десь заспокоїти трохи, спокійніше ставити з усього несправедливості, скажімо, і зла у світі. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.